Друзі мої, вітання. Так, сьогодні хочу записати такі коротенькі відео. Сьогодні у нас був насичений день. Сапували ми з Юлею картошку. Попроходили повністю картошку, повисаповували зілля. Юля сапає, я йожиками, так, ривками сапували, бо й мошкою. І це все движення. Попросаповували буряк. І думаю, щось не то пальто. Щось треба зробити. А що зробити? А треба записати відео. Щось я забігався. А YouTube, а відео, а зрителі. Так якось так. Зараз трошки приокучимо ми картошку. Не знаю, сьогодні вже, мабуть, не встигну поїхати на той город. Поїду завтра. Но завтра щось ми багато розпланували. Завтра треба ще і косити. Це вже сіно треба вбирати. Так якось так. Зараз просапую, тоді сходимо на табак. Покажу вам табак, бо багато хто питає, що там з табаком. Така у нас картошечка. Попросаповувалась. Сьогодні порядки понаводили. Зілля не травим калахати. Так усе вручну. Бурячок теж Юля просапувала, прорвала. Так уже поприокучую картошку, тоді познімаю окучники, так і ще раз междуряддя пройду. От, можна було завтра це діло зробити, але завтра щось багато роботи. Це сіно вже готове, що косили, те є готове. Бабі треба люцерку вже вбирати. Щось робота підганяє, сенцо вже таке зелененьке, пахученьке, все як положено. Так, все, зараз трошки підкручуся, будемо пробувати. Раз пройшов, воно так мілковато, хорошо і треба. Блін, коло буряка знову Юлі понасипав, треба йти відкидати. Ну то таке, забув сказати, поставив вже стрілки, взяв у сусіда спереду вже совєтські. КНРовські, як і казали. Так що вже, якщо я кудись щось укручу, то вже буде не стрілки загинатися, а вже окучники я повикручую. Самий головний хід сезону. Робимо так. Оп. І вперед. Хоч мошка в очі не лізь би. Як казала моя покійна баба, як ото каже, колись одні чоботи були на сім'ю, каже, прийду з ферми, зніму, дитя пішло в школу. Дитя з школи прийшло, баба оділа, пішла в тих чоботах на ферму. Так само у нас одна маска. Сьогодні я без маски мучився, Юля в масці. Тепер ось підвечора дождався, Юля досапували. Юля маску зняла, дала мені, я одів, поїхав просапувати. Отак потрошку і спасаємося. Картошечку підгорнув, воздух пішов, тоді ще подиметься, так, да, кучим. Буряк же знову, ну я ж не я. Тепер треба йти повністю, подимати буряк, бо хазяйка моя як побачить, так дасть мені, ну коротше, дасть мені. От так. От, зараз йдемо на табак, швидко покажу табачок.
і все, і пораться. Це ось отакий вже табачок. Це саме перше. Садили, ну тут ще хорошо вспіли, дарщі йшли. Він, мабуть, влагу взяв. Тут хорошо росте. Табачок так не видно. Такі вже от. Ну росте. Дорщику пробочку б треба. То дорщу не хотіли, тепер дорщики такі от. Так, може, видно? Да, так видно. Де більше, де меншенькі дзьобики. Росте табачок. Це ось другий садив, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Перший, другий. Де більше є? Де от менше? О, тут ще от не сапований, бачите, от зілля. Тут не сапований, оце от крайній рядок посапований. Йожиками пройшовся. Ну, в общем, отакий стан. Там саме останнє, так і ще. Зараз я туди перейду. Росте, воно так виходить, буде поетапно. Той перший, цей другий. І той, що останнє, так. Ну, той кволенький такий, там би дорщику вже посадили, де ще. Перестали. Розсаду ще ніяк тут беруть, не вже не беруть і беруть, ну, в общем, сильно думав, тут желаючих буде, не желаючих. Безплатно і то не хочуть. Якось так. Отак, якщо видно. Отакий от табачок. Ну, треба дорщику йому. Такі. Це саме останнє вже досаджували, слабенькі такі. Росте, що, но якби був дорщик, було б хорошо. Такі люди, добрий стан табака. Та й перший вже, звісно, красивий. От. Такі от рядочки. Ну, надо дорщик. Це от такий коротенький відосик зробив. Щоб показати, відчитатися, що ми зробили за день. День в картошці були, в буряках. Ніяк до малини руки не дійдуть. Вчора цей крайній рядок молоді просапав малини, але ніяк не дійдуть. Бачите, мошка знову маску зняв. На сонці мошка, в холодок заходиш, комар. Ну, якось так. Ну, то такі діла. Все, на сьогодні пока. Вам добра і здоров'я.